«Валий дуб». Автор сценарію Людмила Веприцька. Режисер Дмитро Бабиченко. Музичне оформлення Володимира Смирнова. Виріс у батька з матір'ю син Яник, сильний усім на диво. Відпустіть мене по білому світу погуляти, на людей подивитися. Ну що ж, іди, синку, розуму, мудрості наберися. Може, тоді і сила твоя у пригоді стане. Хоч би хто не скривдив тебе, Янко. Про це, мамо, не турбуйтеся. Thank you.
Вітаю тебе, дівчино. Нехай праця твоя звеселяє тебе. Дякую тобі на доброму слові. Мене звуть Янко. А тебе? А мене Марійкою. Марійка. Це Яник, дідусю. Янко. Не бійся, Янко. Бджілки мої розумні, добрих вітають, лихих проганяють. З чим ти завітав до нас, гостю незнайомий? Ішов я по білому світу, щоб силу свою показати та щастя долю відшукати. А от задля Марійки я на будь-який подвиг піду. Наказуй, дідусю. А навіщо наказувати? Ти власним розумом живи. Та пам'ятай, подвиги різні бувають. От повернешся, Марійка й вирішить, справжній твій подвиг чи ні. Чекай, Марійко, скоро повернуся. Тут у лісі найсильніший, найхоробріший. Виходь зі мною силою мірятися. Ну що ж, давай позмагаємось, хоробрий Янко. Сильніший. Ні, Янко. Он, бачиш, старий дуб. Він найсильніший. Що ви? Я ведмедя переміг. Я старий дуб звалив.
чим же тобі старий дуб завадив? Ех, Янко, Янко. Знайшов з ким силою мірятися. З ведмедем, з дубом. Ех ти, вали дуб. Що з тобою, друже? Нині вітер спочиває, а я замість нього працюю. Ось і звуть мене вітродубом. Вітродуб. Нумо силою мірятися. Та ніколи мені. Приходь пізніше у свято. Дай мені подмухати, брате вітродуве. Не заважай, кажу. Дай. Не заважай, кажу. Дай. Ти що думаєш, у мене сили не стане, чи що? А чи знаєш ти, хто я такий? Я Валидуб. Валидуб? Так, Валидуб. Ну гаразд. Допомагай, брате. Так отож. Я ще не так умію. Легше, легше, легше. Тихіше. Ну що, брате вітродуве, хто з нас найсильніший, ти чи я? Знову я схибив. Я все виправлю. Ей, молодець, Янко. Молодець, Валидубе. Щоб мені таке корисне зробити. Довго мандрував Яник рідною землею. Все шукав, чим би допомогти людям. Що робиться? Навкруги весна красна, а тут? Осінь чи що? Егей, бабусю! Завжди, я допоможу! Не треба, любий. Знову порожньо. Пішла вода. Та що ж тут трапилося, бабусю? Ех, синку, любий, біда з нами скоїлася. Ти поглянь навкруги. Промчала над нашими горами буря страшна. Буря небачена, страшна, замихтіло, загриміло. Морок опустився на ущелини. Здригнулися гори і завалили ріку велетенськими брилами. Тепер сам бачиш, як мучиться без води земля.
гинуть поля, в'януть ліси і сади. Гей, ви, скелі грізні, віддайте людям воду! Буде вода. Дякую, синку. Дякую. Добру справу ти зробив, Янку. Корисну справу. Правду кажу, Марійко. Так, дідусю. Вітаю, Янко. Вітаю, Марійко. Кінець фільму.